remaining. Reserve time. Доброго дня, шановні друзі. Ми розпочинаємо трансляцію матчу між Vega Squadron та Dota All Stars International. Це перший офіційний каст Доти українською мовою. Це ЄС-портал, і у нас наразі фінал. Фінал двох російських колективів, які, щоб опинитись тут, мали пройти не дуже легкий, але, так мені здається, не дуже важкий шлях. Vega Squadron учора 2-0 обіграла колектив Scary Faces. Український колектив завершив своє існування у цьому турнірі. Ну і Lemon Dogs програли Dota All Stars. Dota All Stars першу гру виграли майже без якихось таких відчутних проблем. Другу програли, а потім змогли довести, що вони сильніші за своїх опонентів з Європи. Ну і наразі у нас російське дербі. Vega Squadron дуже гучний колектив, на професійній сцені вони не вперше. Ну і бачимо, що просто так не дістатися фіналу. Звісно ж, Vega Squadron мали зобов'язані просто були мати достатньо високий рівень гри, ну і зіграності конкретному цьому випадку. Стосовно Dota All Stars International, також колектив відносно новий, нещодавно створений, але я думаю, що за іменами та за нікнеймами ви розумієте, хто саме стоїть за всім цим колективом. По-перше, це Скрін, по-друге, це БЗЗ, а БЗЗ дуже відома фігура в українському, не тільки на українському, ще й усьому СНГ ком'юніті, тому, звісно ж, БЗЗ тут просто хедлайнер колективу Dota All Stars International. Ну, наразі Vega Squadron забрали собі вже Beastmaster'а та Чена. Стосовно Dota All Stars International, ми побачимо, як відіграє цей колектив на Winter Wyvern. Dragon Knight також у піку колективу Dota All Stars International, і Dark Seer першим піком зайшов. Тобто зовсім нова, але це добре забута стара комбінація з Dark Seer. Мають, я думаю, що взяти ще когось під пік Dark Seer'а. Щоб збирав він гуртом не просто так опонентів, а щоб збирав їх у якусь таку скрутну ситуацію, якусь халепу. Халепа — це, мабуть, Енігма, я думаю, або, можливо, навіть Магнус міг би зайти у пік Dota All Stars. Ну, Dragon Knight йде у нас на мідлейн, це, мені здається, 100% Dark Seer буде у нас стояти на хардлейні, ну і Winter Wyvern, мабуть, буде супортити, і зараз побачимо кого. Bounty Hunter, мені здається, не буде. Керрі по цій ситуації мають взяти ще одного героя, який клейт гейму вийде просто таки термінатором. Ну, Vega Squadron забрали собі Чена, це безумовно джангл. Beastmaster, мабуть, піде у нас у флейм. Skyra's Mag буде супортити на лайні, а ось побачимо, хто там буде у мідлейні. Чи Vega Squadron, можливо, ноуване можуть відправити на мідлейн, там стояти проти Dragon Knight, це не буде проблемою, бо обидва герої — це мілішні герої, обидва герої мають непогані касти. Я кажу про топори Beastmaster'а, звісно ж, я кажу про Breezefire від Dragon Knight'а. Ну і подивимося, що за четвертий пік буде від Vega Squadron. Тоді трохи наявніше стане ситуація з Beastmaster'ом. Чи то буде Heartlane, чи то буде все ж таки центральна лінія. 35 секунд залишається для Vega Squadron, щоб забрати четвертого героя. І трохи зрозуміліше стане ситуація за розташуванням героїв по лайнах. Для всіх, хто тільки-но з'явився у нас на стрімі, я поясню ситуацію. Це український стрім, є також російські стріми, можете шукати їх на Twitch TV чи де завгодно. Це український стрім, ми офіційні партнери ЄС-порталу, офіційна україномовна трансляція, тому, звісно ж, російської мови ви тут не почуєте. Загалом, я думаю, що більшість з вас, ну, звісно ж, не більшість, а майже просто подавляюча більшість звикла, що російськомовні трансляції йдуть на нашому каналі. Так буде і надалі, але саме ЄС-портал ми будемо кастувати
виключно українською мовою. Це фінал, тому чи вчіть українську мову, чи задавайте свої питання, будуть якісь перекладачі, я думаю, у чаті вам допоможуть. А як дуже важко буде, то я не знаю, інтуїтивно маєте знати, що да як буде стрімер казати. Я маю розповісти трохи про нас. По-перше, це наша студія Gragam TV, по-друге, це я, друг у мікрофону, і такий ось каст є першим кроком на офіційний рівень. Ми дуже задоволені саме таким рішенням ЄС-порталу. Звісно ж, надалі будемо підтримувати дружні стосунки із цією організацією. І, може, і надалі будемо українською, а може російською, там як піде ситуація. Ну, давайте повернемося до матчу. Лішраку, як ескадрон, відправляється до бану. Total Stars International забанили у нас Шторм Спіріта. Ембер Спіріт, мені здається, все ж таки буде... Ні, він ситуацію не робить більш яснішою, бо Бістмастер все ж має якусь змогу, мені здається, на мідлейн стати. Ембер Спіріт може піти на легку там заробляти гроші. Чи Ембер Спіріт може піти на мідлейн, тоді Бістмастер має відійти на хардлейн. І має колектив Вега Сквадрон ще одного керрі забрати. Ну, навіть після піку Ембер Спіріта до Total Stars International відправили до бану у нас Шторм Спіріта. Вони не вірять в те, що Вега Сквадрон Ембер Спіріта на мідлейн поставлять. Я б також не вірив, бо Ембер Спіріт на мідлейн – це вже історія. Луна – останнім піком для до Total Stars International. Ну і тут за розташуванням героїв по лайнах, мені здається, все зрозуміло. Дарксір має відправитися або хардлейн, або джангл. Ну, скоріш за все, це буде хардлейн. Bounty Hunter буде Roam, мабуть, навіть Swinter Wyvern буде Roam, Dragon Knight буде Midlane. Ну і Луна на легкій лінії – це герой для БЗЗ. У Вега Сквадрон останній пік, можливо, це все-таки буде Midlane, а можливо, це буде керрі, який піде. О, тепер все зрозуміло. Bristol Back у нас в піку колективу Вега Сквадрон, манали вони взагалі-то Midlane. Мідлейн у них є. Це, мабуть, Ember Spirit. Bristol Back має піти у легку. Бістмастер у хардлейн. Чен. Джангл. Ну і Скайрос Мах саппорт на лайні. Ember Spirit. Я Паша. Сьома за Слеєр. Забираю собі Скайрос Мага. Мах бере Бістмастера. Це все 100% офлейн. Соло буде грати на Чені. Ну і Bristol Back буде у нас... Що у нас Bristol Back? Тепер нічого не зрозуміло. Добре, перейдемо на колектив до Total Stars. Рівс буде грати на Дарксірі, це офлейн. Power буде грати на Dragon Knight, це, я думаю, мідлейн. Скрін буде на Winter Wyvern. W грає у нас на Bounty Hunter. І Луна, це БЗЗ. БЗЗ, який свого часу був БЗЗ із Perfect. Ну, я бачив останній матч, можна було і не змінювати нікнейм. Звісно ж, БЗЗ був Perfect проти своїх суперників. Vegas Dota All Stars просто знищили Lemon Dogs. Там БЗЗ був вище усіх похвал. Ну, зараз одну хвилинку. Зробимо більш комфортне переміщення камери і повернемося до матчу. Це за розташуванням героїв на лайнах. Тут дуже важко було помилитися. Звісно ж, тут і гадати не Мафія, БЗЗ відправляється у нас на легку лінію. Power Boost буде грати на Dragon Knight у мідлейні. Bounty Hunter. Ось Bounty Hunter – це питання, бо Дарксір, куди має відправитись Дарксір? Можливо, Дарксір буде у нас джангл, і Bounty Hunter буде соло стояти офлейн. Ця можливість також є у колективу Dota All Stars. Подивимося. Ну і Скрін, звісно ж, буде саппортити на легкій лінії свого партнера по команді. Я кажу про БЗЗ. Стосовно колективу Vega Squadron, No One забирає Bristol Back. Bristol Back буде грати на мідлейні проти Dragon Knight. Такі Dota All Stars все зрозуміло. Я не дуже зрозумів, а ось колектив Dota All Stars зрозумів усе і зрозумів 100%. Паша буде грати на Ember Spirit, а ось No One, чия звична позиція – це мідлейн, буде грати проти Dragon Knight. Дуже поганий вибір. Такий вибір, звісно ж, слизький, але... Якщо піде у No One, то зупинити його, мені здається, Dragon Knight можливості просто не було.
чим займається Bounty Hunter? У Bounty Hunter немає з собою вардів, але один вард був, вард вже стоїть у нас на відводах. Bounty Hunter просто у нас буде блокувати, я так розумію, цей спот кріпів своїм тілом, нічим іншим. Просто Bounty Hunter заходить у спот, і споту не буде. По-перше, не буде тут споту на відвод, по-друге, не буде тут споту, щоб Чену, а саме Соло, дістався якийсь достатньо потужний кріп. Так, бачимо, заблокував спот у нас Bounty Hunter, просто якийсь дота-тероризм. Розпочався від колективу Dota All Stars, цьому The Slayer. Починає гнати тут Дарксіра, 2-0 кріпстат. Паша. Де у нас Паша розташувався? Паша у нас розташувався таки на мідлейні. Брістлбек відправився на топ-лейн, йому буде допомагати Скарасмах, і все ж таки буде на мідлейні заробляти золото та заробляти експеріенсу на Ember Spirit. Powerboost наразі має 4-1, кріпстат 4-0, Ember Spirit, гра достатньо рівна, ну це не проблема. Ось стосовно офлейн. Офлейн у колективу Vega All Stars, Vega Squadron, звісно ж. Мені здається, що сильніше, ніж у Dota All Stars, бо це мах, який пограв на всіх рівнях Dota, я знову це повторюю, але це є фактом. Мах пограв у нас за такі колективи, рівних, яким у цьому, наприклад, турнірі просто не може бути, бо там рівень трохи вищий. Я, звісно ж, кажу про LGD International свого часу та інші колективи, наприклад, я думаю, ви знаєте, про кого йде річ. Мах розпочинає у нас просто відхватувати від Winter Vivian скрін. Трохи прохарасив свого опонента, Мах відходить і має юзати у нас Healing Self. Healing Self проюзаний, так, на low HP тут Bounty Hunter. Bounty Hunter десь підстряв проти кріпів, мені здається, чи то був відвод, чи то була ще якась історія, але трохи ми пропустили цей момент. Вибачаюся. 2 хвилини зіграно. На першому місці за кріпстатом BZZ is Perfect, це дійсно ж не новина. Ні для кого Powerboost на Драгонайті, це також перша позиція, ну, першу-другу ділить у нас разом з БЗЗ, нова на Брістлбеку також 11-3, ну і 10-0 у нас у Паші. Ну, Radiant Courier відправляється у нас незрозуміло навіть куди. Відправляється, і де він саме загинув? Він загинув на мідлейні, сьома за Slayer підійшов поближче і розвалив у нас Courier. Також, мені здається, також немає Courier'а у колектива Vega Squadron. Нован у нас, Брістлбек на лоу ХП, просто йде звідси, отримав дуже серйозно від Дарксіра на лоу ХП. Брістлбек має переміщуватися на власний тавер. Ну і Ю повинен забрати Нована. Ще один удар, і Нован на син. Так, це First Blood для колективу Dota All Stars. Цьому The Slayer має можливість розвалити у нас Ю, але буде віддаватися. Намагався віддатися тавер, але все-таки сьому The Slayer забирає цей фраг. За фрагами стає рахунок 1-1. Dota All Stars виграє 500 за золотом і за експіріансом 750 для них. Експіріансу вони отримали більше, а мені навіть не зрозуміло чому. По-перше, Bounty Hunter у нас загинув, а по-друге, Bounty Hunter у нас весь час знаходився поза межами тієї території, де у нас відбувалися файти. Bounty Hunter ані заробляв золото, ані заробляв експу, він не наче якір був для колективу Dota All Stars за експіріансом, але все одно 4 герої колективу Dota All Stars робили фарм краще, ніж це в 5 робили Vega Squadron. Ну, це на перших етапах. БЗЗ трохи підстопили тут. Мах біжить у нас за БЗЗ, є топори другого левелу, є тут кентавр. Якщо підсловити БЗЗ, БЗЗ можна забрати. Мейн керрі колективу Dota All Stars відправляється у нас до таверни, і рахунок стає 2-1. За золотом заробили 446, за експіріенсом 318, і Vega виходить вперед за рахунком. Виправили трошки свою ситуацію економічно, також за експіріенсом трохи підправили свої справи. Але це не критично, це, звісно ж, перші етапи. Далі, як з'являться ульти, як з'являться шості левели у героїв одного та іншого колективу, тоді файти будуть більш-менш виразними. Зараз це, така ситуація не дуже важлива. Якщо ж, звісно ж, не нахватати тут 5-6 кілів на рівному місці. Сьома The Slayer переміщується на мідлейн.
трохи поспортити Пашу. Паша вже у нас має ботл. Нарешті кур'єр у нас відродився і Dragon Knight. Чи є ботл у Dragon Knight? Є, Power Boost має ботл, є також у нього Belt of Strength, є для нього Boots of Speed, ну і трохи лишилося до придбання Power Trap. Соло на лоу ХП, соло забирає. Тут Winter Wyvern відіграє просто на 5 з плюсом. Скрін має непоганий стат, у нього 1 на 0. Так, звісно ж, тільки на 2 кріпа вбив у нас Winter Wyvern, але вже один кіл для Сапрота. Це величезний буст на ранніх етапах цього матчу. За економікою Dota All Stars виграє 1000, за експіріенсом 750. Паша йде через Flame Guard 3-го левелу, є також Searing Chains, тут у Паші для нього проблем не має бути. Ось у Dark Seer були деякі проблеми, але Сьорж вирішив ці проблеми. Просто відійшов подалі, файтитися немає бажання, звісно ж, звідки брати це бажання, коли у тебе 150 хелспойнтів. Так, для всіх, хто у нас в чаті критикує, чи просто робить якісь побажання стосовно української мови, хлопців, я російськомовний взагалі документатор, я знаю українську, знаю її непогано, але звичне середовище для мене російськомовне, тому вибачайте. Це питання часу, це питання практики, як трохи пізніше про це поговоримо, я думаю, що не буде, не дам таку можливість. У чомусь мене звинуватили, бо буду намагатися все краще і краще розмовляти цією мовою. Ну, Power Boost у нас відправляється до таверни, це якось навіть не обговорювалося, бо, по-перше, тут була сітка від тролю, по-друге, це кентавр якийсь тут, який зі станом підійшов, ну і, по-третє, тут було одразу три герої від колективу Vega Squadron, звісно, що лишалося Dragon Knight, окрім того, щоб вмирати. Ну, він з цим непогано впорався. Відправився до таверни, це вперше для нього. За кріпстатом на третьому місці у нас Power Boost. Так, Луна забирає у нас тим часом мага на офлейні. Містмастер не отримав шостий левел. Як був би шостий левел, я думаю, зміг би нагарчати у нас на Луну та на місці зупинити БЗЗ з його екліпсом. Зрозуміло, що Луна забрала у нас завдяки екліпсу свого опонента. Без цього просто так пробити Бісмастера неможливо. Це не дуже слабкий герой. Ви бачите, що з хелспойнтами робиться. По-перше, це 5-й левел, по-друге, це 8-ма хвилина лише, і вже 853 хелспойнта вже є. Ну, мені здається, що тут Darkseer забирає 100% Ноуана. Ноуан відправляється до таверни. Сьома Сеслеєр також грається із судьбою, чи ні? Чи W тут грається з судьбою? Є сітка від тролю. Куди ти зібрався? Нікуди у нас не йде. Bounty Hunter. Darkseer зробив все необхідне. Darkseer дав Iron Shell. Через Iron Shell була можливість забрати Bristol Back, але на цьому свято для колективу Dota All Stars завершилося. За золотом розмін на користь колективу Dota All Stars, за експіріенсом також на їх користь. 1000 за золотом Dota All Stars виграють, за експіріенсом більше, ніж 1000 також на їх рахунку. Dragon Knight на мідлейні вже є, має Dragon форму, також тут недалеко Bounty Hunter. Bounty Hunter підстопив Пашу, та ще й стан пройшов від Power Boost, забрали ще один фраг на мідлейну, колектив Dota All Stars. Power Boost отримав цей фраг, отримав додаткове золото. Ми бачимо, що після Power Threats вже 1200 є на рахунку мідлейнера колективу Dota All Stars. Winter Wyvern може собі дозволити фарм у лісі через Splinter Blast. Дуже непогано це вдається. Ну, ви бачите, 260 демеджу. Так, мага у нас підстопили. Магу це дістало просто. Він накричав на Bounty Hunter. Bounty Hunter відправляється у нас назад, бо далі гнатися за Beastmaster'ом не було ніякої можливості. Маг у нас виживає. Наразі у нас 10-та хвилина завершується. За золото ми бачимо, що 3000 виграє колектив Dota All Stars. І за експіріенсом більше, ніж 2000 також їх
перемогу. БЗЗ, Юзай у нас Екліпс, розвалився. Сьома зі Слеєр, файт далі проти Паші, ну треба Рівсу трохи ближче підходити. Можна дати сюрж по собі та розвалити Пашу. Паша ближче до БЗЗ, БЗЗ мансує між кущів, ну і здається, що Пашу заберуть. Так, це Killing Spree, це даблкіл у цьому файті від БЗЗ. Ну, на те він БЗЗ перф. БЗЗ, який грав у Virtus.pro, який разом із своїми колегами за цехом, за колектив Dota All Stars, пограв у дуже серйозних колективах, тому, звісно ж, і досвіду більше, і скілу більше, да і трохи пряміші руки. Це не обговорюється, це факт. 1000 за експіріенсом отримав колектив Dota All Stars і за золотом 842 також для них. 7-4 вони виграють за фраями, ну і бачите, що робиться з графіками. 5000 заробляє Dota All Stars за золотом, за експіріенсом більше, ніж 4000 для них. Чен забирає Баунті Хантера. Баунті Хантер гине у ворожому лісі. Навіщо ти сюди прийшов? Не зрозуміло. Може якось підпсувати трохи фарм Чену. Але не вдалося, бо, по-перше, тут стояв в центрі варт. По-друге, тут було дуже дофігіще усяких кріпів. Тут був і троль, який має сітку. Звісно, що тут був кінтавер зі стомпом. Ну і ніхто нікуди нікого не відпустив. Ну, ще й сатир, який мав задувати шоквейвом, так і було. Вірте мені на слово. Dota All Stars виграють трохи менше, ніж 5 тисяч за золотом. За експіріенсом 4. Трохи скотилися графіки у бік колективу Vega Squadron, але все це не критично. Dota All Stars продовжує домінувати на карті, продовжує давити за усіма лініями. Тавери у нас тільки на мідлейні розвалилися з боку колективу Vega Squadron. Те один на мідлейні Dota All Stars ще стоїть і буде стояти, бо Vega Squadron навіть не намагалися пушити. Ну, у них є непоганий лейт-гейм, є Паша, який грає на Ember Spirit, який просто неймовірно залежить від кількості важливих артефактів у його ітембілді. Звісно ж, у них є Beastmaster, який також має придбати собі Некрономікон, а потім будемо вже файтися. На Пашу вихід. Паша навіть не мав можливості проюзати щось на свій ремнант, тобто просто проклікати дві кнопки. Це проблематично було, бо не випустили зі стану. 8-5 стає рахунок. За золотом отримали за Пашу 800 і 850 за експіріенсом. Що вихід у нас на соло. Соло, мабуть, знову відправиться до таверни. Подивіться на соло. Ще один асіст має отримати соло, і тоді буде дуже смішно. А ось Чен. Все, має Чен. Все, що треба. Соло отримав все, що хотів. Можете звернути увагу на Йокеда. Все, що було потрібно. Тобто план вже виконаний. Можна надалі грати спокійнесенько. Надалі все буде за планом колективу Vega Squadron. 9-6 стає рахунок. Dota All Stars втратили Bounty Hunter, але забрали Чена. Саппорта розміняли, ну, на ром такого персонажу навіть тієї користі, як саппорт. Bounty Hunter у нас приблизно стільки і коштував би колективу Dota All Stars, скільки коштував соло своїй команді. Що, у нас файт пішов. Дуже швидко забрали Баунті Хантера. Тут вардами закупилися до несхочу колектив Vega Squadron. У спину заходить Dota All Stars. Політів у нас лід від скріна. Крижана Віверна просто розвалює половину колективу. Так, що у нас Екліпс? Де Екліпс від БЗЗ? Екліпс проюзан. Vega Squadron фулові. На лоу хп Power Boost, на лоу хп тут Dark Seer. Dark Seer просто біжить на власний лайн. Ось Vega Squadron майже не просідає за хелспойнти. Power Boost забирає у нас Ember Spirit, це єдина жертва, але подивіться на кількість хелспойнтів Power Boost. Ну і ще й загубився трохи тут No One. No One можуть навіть спіймати, але поблизу вже соло. У соло є, а хто у соло є? У соло нікого немає, скріпів просто, ну,
просто нічого гарного немає колективу як Сквадрон. Наразі вони заубили свого мідлейнера і забрали. Кого забрали? Чи Луну забрали, чи тут когось забрали. Розмін, мені здається, був 1-1. 10-7. Попереду колектив Dota All Stars. За золотом, бачите, ситуація не змінюється. 5000. І за експіріансом та ж сама ситуація. 5000 на користь Dota All Stars. Ну, тут гра має бути рівною. Гра має бути, ну, такою, ну, трохи жорсткою. Бо, по-перше, це обидва колективи приблизно однакового рівня, а по-друге, це колективи ще й з однієї і тієї ж країни. Це у нас російське дербі Vega Squadron. Пригадаю для всіх, хто не зміг, не мав змоги вчора подивитися за матчами. Vega Squadron обіграли Scary Faces, український колектив, а шведський колектив Lemon Dogs віддав перемогу колективу Dota All Stars у трьох матчах. Vega Squadron за два матчі впоралися зі своїми опонентами з України. Нован трохи підсловили його, буде Dark Serial гнати чи не буде. Mystic Flare одразу по двох гравцях колектив Dota All Stars тягують Нована трохи назад. Вакуум непоганий від Ріпс, але Ріпс має сам бігти звідси. БЗЗ починає стріляти по Новану. Нован на лоу ХП, але є непогана кількість дефу у Нована, тому Нована нелегко буде забрати. Ось Нован ще вирішив трохи пофайтитися. І Нован продовжує жити. 20 хелспоінтів у нього вже. Двох гравців втратили до Dota All Stars. Паша надалі за Winter Wyvern. Скрін має вірити у нас в таверну. Навіть Сьорж не працює, бо Ember Spirit має чин. Ну і розвалив колектив Vega Squadron своїх опонентів. Зараз побачимо, що нам Fight Recap скаже. Fight Recap нам каже, що 2100 заробляє Vega Squadron за золотом і майже 3000 за експіріенсом. Ну, скажіть мені, як це називається, якщо це не комбек. 5,5 вигравали Dota All Stars, наразі мають скотитися до 3, ну і за експіріенсом 6 вигравали Dota All Stars і також десь до 3-3,5 тисяч мають графіки переміститися у бік Vega Squadron. Все ж таки продовжується домінування колективу Dota All Stars, але це лише за досвідом та за економікою. А ось на карті і у файтах ситуація трохи змінюється. Bounty Hunter не знає навіть куди подітися, бо Bounty Hunter завжди потрапляє кудись під варди. Тут Bounty Hunter життя не дає колектив Vega Squadron. Вони зрозуміли, у чому може бути проблема, у чому криється саме дисбаланс, який Dota All Stars мали б внести у ряди колективу Vega Squadron. Ну і змогли трохи небезпеку від себе відвести за рахунок вардів. Ну і спіймали ще й Пашу. БЗЗ не поскупився, використав Eclipse і дуже швидко впоралися з мідлейнером колективу Vega Squadron. Заробили 868 за золотом і 1088 за експіріенсом. Вихід колективу Dota All Stars на мідлейн. Тавер має впасти. Тут чи буде взагалі то деп від Vega Squadron, не зрозуміло. Ну, можуть підійти. Нема. Ой, що робить Power Boots? Що робить із колективом Vega Squadron? Просто розвалює через Breeze Fire. Соло також на лоу ХП. Соло під треком, але Power Boost все-таки забирають. Один в один розмір. Соло на лоу ХП, а тим часом колектив Dota All Stars допушив у нас Тавер і Тавер падає. Рахунок стає 12-11, але бачите, що Vega Squadron за Dragon Knight отримали 1068 за золотом і 1632 за експіріенс. Вони, звісно ж, ну таку недешеву ціль спіймали, ну, для себе економічну ситуацію трохи, але все-таки виправили. Двадцята хвилина у нас іде, і 3000 за золотом Dota All Stars, за експіріенсом 3000 також Dota All Stars, ну і
Тільки на у нас впав Рошанру, а Егіс забирає собі, зараз побачимо хто. Брістл Бек. І до цього моменту було нелегко вбити, але спромоглася команда Dotal Stars двічі відправити до таверну Ноуана. Ну і все-таки Аегіс доручують у нас Брістл Беку. Вінтер Вівєр має можливість відпушувати просто на величезній відстані. Сплінтер Бласт робить свою справу. Так, Вінтер Вівєр у нас. Намагається підчепити тут Ember Spirit, але ну, трохи поспішив скрін. Прив'язав перший скіл, прив'язав Arctic Burn, щоб мати змогу втекти. Але за ним ніхто тут не намагався навіть гнатися, тому, можливо, це було не обов'язково. Т1 за... На 21-й хвилині на мідлейні спушили гравці колективу Vega Squadron. Це перший тавер чи ні? Ні, це вже третій. Це вже третій тавер для Vega Squadron. Ну і наразі вони втратили також три тавери. Це уся центральна лінія до Т3. Це вже High Ground. Ну і також втратили Т1 на топ-лейні. Bounty Hunter знову у ворожому лісі, але тут його ніхто зараз не має змоги вбити. Забили рацію колективу Vega Squadron на варди. Тому Bounty Hunter у нас у безпеці знаходиться. Bounty вже є Drum of Endurance, є Soul Ring, є також Транкфілбуци. І взагалі давайте подивимося, що тут за артефактами. Вінтер Віверн зі складу Dotal Stars. Заробляє собі на Транкфілбуци, Soul Ring також є, є Magic Wand. Трохи допоміжних артефактів. 1750 також у скріна є на руках. У Луни, на якій грає БЗЗ. Ogre Club є, є Power Threads, є Ring of Aquila, Hand of Midas, ну і... Helm of Dominator. БЗЗ має заробити на БКБ, тут, звісно ж, без цього артефакту файт неможливий для Луми. Не тільки файт у цьому матчі, але файт, ну, в принципі. Darkseer вже має Dagger, є також Мека, є Soul Ring, є Boots of Speed і Bottle. Ну і Bounty Hunter, якого тільки-но вбили гравці колективу Vega Squadron. Ми бачили ще. Ну і що робить Vega Squadron? Vega Squadron просто переходить на нижній лайн. У них є треті покемони, у них є кентавр, у них є голем. У них просто дохрінь... навіть немає такого українського слова. Ну, дофігіща кліпів та дофігіща можливості просто напросто спушити. Ну вони саме цим і займаються. No one. Мені здається, що зливає свій Aegis. Так, Нована все-таки вбивають. Power Boost. Спровокував сьому за Слеєра. Mystic Flayer у нікуди. Прив'язав у нас Skyros Mach. Ну і пішов ульт вже від Луни. БЗЗ дуже вчасно підходить у нас на топ-лейн. Будуть далі за Нованом бігти гравці колективу Dotal Stars. Мають забрати Нован. Перше, на ньому трек висить. По-друге, ну дуже... Дуже дорога ціль для колективу Dotal Stars. Забирають також мага, забирають Ember Spirit. І все це було під треками. Зараз ми побачимо Fight Recap. Я думаю, що навіть Т3, навіть перший тавер на хайграунді, то коштував. Ну і бачимо, що за золотом. 2300 заробляє за золотом і 3800 заробляє за експіріенсом колектив Dotal Stars. Рахунок стає 15-13 і є взагалі-то змога, є шанс для колективу Dotal Stars пропушити до Т2, забрати його, і потім вже буде можливість заходити на ХГ колективу Vega Squadron. Соло також підставляється, також під трек. Звісно ж, куди ж без треку дітися. Сюрікен полетів у нас у соло, Power Boost. По-перше, трохи його повільнішим зробили, по-друге, ще й Silence дали на Power Boost. Він через Silver Edge ходить в Invis, але на ньому є Dust. Звісно ж, не... Відпустять Dragon Knight. І Mystic Flayer під ноги від
в цьому The Slayer вже має Killing Spree Streak, цей гравець. Рахунок стає 15-14. Ця гра дуже серйозна, ну, передбачалося, я думаю, мною, усіма, хто у нас слідкував за шляхом колективів цим турниром, передбачалося дуже серйозна бійка, дуже серйозне протистояння. Колективи мають приблизно однаковий рівень за скілом, ну і, звісно ж, є за що сперечатися. Не забувайте, які призові у цьому турнірі, це 142 тисячі доларів. Хто з цих гравців взагалі-то бачив такі гроші колись на власні очі? Dota All Stars виграє 7 тисяч за золотом і 7500 за експіріенсом. Спіймали у нас Пашу. Пашу розвалюють. Паші є... Паші нічого вже немає. Паші була можливість втекти, але... Він взагалі-то змарнував її, як і кожного разу, коли Паша підставляється. Ідеально вертикальна стіна від Дарксіра. Дуже цікаво. Дуже. Я навіть головою хитаю у ритм. Починається пуш Вега Сквадрон у мідлейні. БЗЗ має можливість відпушити. Цей глейви, цей непоганий демедж з руки від БЗЗ відпушили. Тавер має лише 400 хелспойнтів, але все одно Тавер не спушений, і це плюс для Dota All Stars. Dota All Stars продовжують домінувати за економікою 7 тисяч, і за експіріенсом трохи скотилися, але 7 на відмітці 7 тисяч залишаються. Рівс на Дарксірі має меку, є також блінк-даггер у нього, є 2-300 на руках, ну і у Рівса є можливість, я думаю, зібрати тут Guardian Грівс, це було б непогано. Брістлбек забирає у нас Баунті Хантер, ну, собі дуже забагато дозволяє Баунті Хантер, про це можна, ну, сміливо сказати. Баунті Хантер купує у нас Хедреску, є також Ring of Basilus для Баунті Хантера, придбав його щойно, ну і 700 за золотом є на руках у Баунті Хантера. Чи це буде Мека, чи це буде, можливо, це буде Пайп, а куди у нас ще? А, це буде Владнер. Владнер у нас збирається за новим рецептом. Іди геть звідси, Скайрес Мах. Зникне. Ось так збирається у нас Владмір, тому зрозуміло, що W буде збирати у нас Владмір, який працює тепер для Луни, який працює тепер для Dragon Knight у Dragon Form, який працює для кожного з героїв. Бо. Треба вчити теорію доти. Якщо не знаєте, скажу. Владмір тепер працює і на рендж героїв. Dota All Stars. 7 тисяч за золотом, 7500 за експіріенсом. Графіки просто, мені здається, що на якомусь одному рівні зупинилися. Ну і екшен відбувається, але якоїсь суттєвої зміни економічного стану чи стану за експіріенсом немає. Що, ми чи зможемо побачити артефакти Vega Squadron? Давайте, доки у нас немає файтів. Є Батерфляй, є Battle Fury від Паші, звісно ж, є Drum of Endurance. Фейсбуці, у кур'єрі нічого немає для Паші. Ну, Beastmaster. Має у нас Beastmaster Blink Dagger, є Necronomicon для Beastmaster, ну і Boots of Speed для мага також є. Входить у нас Power Boost. Рівз. Дуже чудова стінка від Рівза. Також Ваку. Просто ідеальний став до стіни. Ну і тут просто розвалили двох гравців колективу Vega Squadron. Далі Eclipse у нас від БЗЗ. БЗЗ на хайграунд за No One. No One підсловлюють трохи завдяки Dragon формі Dragon Knight. Ну і мінус 4 роблять на рівному місці гравці колективу Dota All Stars. 29-та хвилина щойно у нас пройшла, ну і запам'ятайте цей момент. Мені здається, що Dota All Stars не мають тепер відпускати своїх ворогів. Ви бачите, що робиться із файт рекапом. 3500 заробляють у файт золото і 5400 за експіріенс. Ще й Рошан, ось вам
Ось вам бонус додатковий до All Stars. Просто можна йти і дочекатися, доки відновляться у них ульти, та заходити на high ground. Проблем не має бути в принципі. Так, що у нас у Нована? Нован був дуже серйозним героєм, йому дали можливість стояти на легкій лінії, і бачимо, що він виніс. Сенжен Яша є Вангуард, є Агурклап, і є також Мітріл Хаммер. Брістлбек намагається себе якось занепастити від станів, мені здається. По-перше, від станів, по-друге, від Екліпсу Луни. Луна з Екліпсом — це просто жах для Брістлбека. Його важко дуже пробити фіз-демеджем, але меджик-демедж наносить забагато шкоди для Нована, щоб переживати нормально файт. У Нована є вже Блекінг Бар, і тим часом Дарксір купує собі Шивас Гвард. Є у нього Мека, є у нього Блінк Даггер, у нього є Шива. Просто треба тепер організувати файт. Ми бачили, як це може зробити Dota All Stars. Вони неодноразово це робили. І колектив Dota All Stars мають тепер нав'язувати файт своїм опонентам, бо у них, ну, у них трошечки краще вдається проводити ці бійки. 12 тисяч вони виграють за економікою, за експіріансом 14 тисяч також для Dota All Stars. Ну і друга спроба зайти на хайграунд, мені здається, що вона також буде вдалою. Нована треба розводити на БКБ, після цього можна буде зайти та розводити таварину. БЗЗ у нас спіймав все, що тільки можливо спіймати. БЗЗ, мені здається, буде здавати тут Aegis, а після цього юзати Blackened Bar. Не треба до того, як зіб'ють Aegis, юзати БКБ та юзати Eclipse. Бо будуть проблеми у колективі Dota All Stars. Ну що, розвалили дуже швидко у нас Winter Wyvern. БЗЗ юзає у нас Eclipse. Далі за Beastmaster Мах відправляється до таверни. No One. Його трохи словлять. Ну і Aegis спадає у нас БЗЗ. 2-1 розмінюється в якийсь квадрон, але на лоу хп тут No One. No One біжить із файту. Ну і БЗЗ має змогу тут розвалювати барак. Це не проблема. Драгонайт також у нас живий. Соло ловить стан, ну і соло тут вб'ють без питань. 22 на 17 рахунок, падає мідлейн. Колектив Vegas Squadron просто у паніці. Вони не розуміють, як зупинити те, що Dota All Stars їм нав'язує. Ну ван, підходить ближче, але Драгонайт, ну взагалі-то класти хотів на Брістлбека та і, звісно ж, на Ember Spirit. Все, тепер колектив Dota All Stars просто має відійти. Немає тут для чого стояти, по-перше. По-друге, немає якоїсь можливості стояти, бо на лоу хп тут Bounty Hunter, на лоу хп Darkseer, Dragon Knight також у нас на лоу хп. Ну і тепер у них дуже багато золота, дуже багато. Я розумію, що завжди треба більше золота, але і зараз немало ігрової валюти у колективу Dota All Stars. Ну і за експіріансом також вони більше, ніж 15 чи навіть 16 тисяч випереджують свого суперника. Драгонайт одразу на власний фонтан летить. Що є для нього? Для нього є Хіперстоун і для нього вже є Плейтмейл. Є 1250 на руках. Треба тільки докупити собі трохи, назбирати до рецепту на Кірасу та, звісно ж, докупити собі чейнмейл. Розминулися Dota All Stars та колектив Vega Squadron. Вони прив'язали смоук та хотіли зробити смоуганг. Смоуганг не видався, тому тепер, мені здається, що у колективу Vega Squadron дуже скрутне становище. По-перше, їм треба буде летіти на власний хайграунд, щоб мати змогу його підсейвити, бодай як. Паша у нас. На Рімнан переміщується. Трек є на паші. Ну і тим часом БЗЗ просто розвалює через глейви хайграунд колективу Vega Squadron. No One підійшов трохи ближче. Є Екліпс, є БКБ, є Манта Стайл. БЗЗ нікого не відчуває. БЗЗ просто стоїть і місить тут барак. У неї. Це, звісно, що у Луни. У Луни немає інших цілей. Просто райт-клік на бараки, а там
якщо ближче буде хтось підходити з героїв Яга Сквадрон, то так само, як і бараки, буде падати. Ну, це проблема. 35-та хвилина, а у нас Луна має вже, ну, скільки? Давайте порахуємо. Одна тисяча і буде 5 слотів. Буде 5 дуже функційних, дуже серйозних, потужних слотів. Ну, Power Threats ми не рахуємо. Нехай буде Power Threats плюс Midas, це є один слот. Другий слот — це Butterfly, третій — це BKB, Manta Style, ну і грошей вистачає майже на Сатані. Просто треба ще накопичити золото 1000 до появи Сатаніку. Коли буде Сатанік, то Луни немає проблем. У неї і зараз немає проблем. Ну, власне, небагато проблем, якщо і є невеличке. Але з Сатаніком не зрозуміло, як можна буде Луну вбити. І просто райт-клік на Т2, потім райт-клік на Т3. Колектив Dota All Stars має величезну перевагу у цьому матчі. 25 тисяч за золотом, за експіріенсом 15 з копійками, майже 16 на рахунку Dota All Stars. Ну і вони просто повинні задавити своїх суперників своєю потужністю, своєю фігурою, бо дуже... Дуже сильно виглядає Dota All Stars наразі. БЗЗ. Знову на хайграунд. Є БКБ, Manta Style тільки не прорізав БЗЗ. БКБ, якщо треба буде прорізати, прорізає Powerboost. Сюзає у нас БКБ. Одразу Primal Roar на ньому. БЗЗ прорізав Eclipse. Ну і тут просто халепа для Вега Сквадрон. Мах у нас відвалюється. БЗЗ розпочинає тут файт проти No One. Ну, БЗЗ треба якось сейвити. Виштовхують його через Force Staff. Ну і підхіл прийшов від скріна. Луначе буде розвертатися та з Ноуаном тут файт робити. Усі намагаються врятувати БЗЗ. БЗЗ не треба зливати, його треба сейвити, бодай, якимось чином. Що знищили? Знищили Т3 гравці колективу Dota All Stars, Ноуан. Далі гнався за Winter Wyvern, тип-аут від скріна і все. Просто втратили свого мідлейн героя, розміняли його на офлейн, на бісмастера, який, в принципі, у файті проюзав усе необхідне. По-перше, проюзав Нікра, по-друге, дав Primal Roar у Dragon Knight. Ну і була можливість його якось зафокусити колективу Vega Squadron. Чим вони і зайнялися, і не без результату. 26 тисяч золото колектив Dota All Stars і 16 тисяч також за експіріенсом колективу Dota All Stars. Давайте побачимо, що тут за артефактами. Сатанік є вже для БЗЗ, просто необхідно його придбати. Що це таке? Це Лотусорб. Це Лотусорб на Луні. Пройзав Дарксір. Це артефакт на свого тіммейта. БЗЗ. БЗЗ тепер просто, ну, невразливий для колективу Vega Squadron. Незрозуміло, чим його пробивати. Є БКБ. Якщо він проюзає БКБ та на ньому буде Lotus Orb, то, наприклад, Primal Roar, який б'є, незважаючи на БКБ, буде так само бити у нас і Бісмастер. Бісмастер, який юзає Primal Roar та просто стоїть протягом 3 секунд. Трьох чи ні, скільки секунд? 3,5. 3,5 на другому левелі. Це, звісно ж, для Vega Squadron дуже великий мінус. 27 тисяч. 16 тисяч. За усіма можливими графіками, звісно ж, сильніший колектив Dota All Stars. Та й за піком, мені здається, що Dota All Stars трохи вільніше себе почувають. Мах стоїть у деревах, Мах має пригати на Луну та намагатися за Primal Roar розвалити цього персонажа. Чи дадуть? Не зрозуміло, чи дадуть. Двіжна немає, Мах! Приген на Рівса. Рівсу мають не дати можливість поставити стінку. Рівс ставить стінку, стягує всіх. Ну, мені здається, що Vega Squadron зрозуміли, чим все закінчиться. Дарксіра у нас розвалили. No One на лоу хп. Далі ж у нас No One. No One підсловили. No One до таверни. Ну і, звісно ж, що сьома за Slayer тут нічого зробити не зможе. Не дуже вдалий урив від мага. Досвід тут не стався в знаки. І колектив Dota All Stars таки додавив своїх суперників.
Перший поінт для Dota All Stars, перша перемога у цьому протистоянні Best of Five. Я ще раз нагадую, це фінал ЄС-порталу. Колектив Vega Squadron проти колективу Dota All Stars. У нас наразі другий матч, який розпочнеться, я думаю, що хвилин за 5-6. Не перемикайтесь, не забувайте нажимати follow на нашому каналі. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на наш паблік у ВК та також на канал YouTube. Будемо дуже раді вас там бачити. Це студія Ігрокам ТВ. З вами працює друг. Це дуже приємно, що ми разом можемо спостерігати за таким цікавим та динамічним матчем. Почуємося за 5-6 хвилин.